Вітаю, 13:30 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Бюджет міста на 2020 рік сьогодні затвердили депутати Хмельницької міської ради. За нього одностайно проголосували 36 присутніх на сьогоднішній сесії народних обранців. Міський голова Хмельницького назвав головний фінансовий документ обласного центру найгіршим за прийняті в попередні роки. Це найгірший бюджет за всі роки цієї каденції. Перше, на що звертаю увагу, звичайно ж, це доходи. Власні доходи міського бюджету суттєво зростають. Якщо ми в 2015 році мали 700 мільйонів приблизно власних доходів, то тепер це 2 мільярди 100 мільйонів гривень. Тобто в три рази власні доходи зростають. Але, незважаючи на те, що власні доходи зростають, бюджет гірший, тому що з міського бюджету вилучається величезна частина коштів в державний бюджет. Зокрема, це реверсна дотація. В 2015 році її забрали 10 мільйонів, в 2020 році її заберуть 71 мільйон гривень. Це один з найбільших ростів по всіх обласних центрах. Крім того, скажімо так, зменшуються видатки за рахунок нав'язування нам інших функцій, за які мала би відповідати держава. Зважаючи на все це, бюджет розвитку, він суттєво менший. На 2020 рік бюджет розвитку міста, це капітальні видатки, це наші ремонти і будівництва, на 240 мільйонів менше, ніж він був у 2019 році. Сьогодні, 11 грудня, на сесії Хмельницької міської ради були присутні 36 депутатів із 42 обраних. Спортивний комплекс за понад 11 мільйонів гривень відкрили у Славуті. Облаштували його у ліцеї 1-3 ступенів, де навчаються 346 учнів. Спортивний комплекс складається із стадіону з футбольним полем та біговими доріжками, з двома глядацькими трибунами на 354 місця, футбольне поле та бігові доріжки з штучним покриттям, є яма для легкоатлетичних стрибків. Крім того, є комбінований спортивний майданчик для ігор в баскетбол і волейбол, виготовлений із багатофункціонального синтетичного покриття стійками та сітками. Коштує спортивний комплекс 11 570 476 гривень. Про це розповіла наша кореспондентка Світлана Поробок. Вона наразі перебуває у Славуті на відкритті спортивного комплексу. Для ліцеїстів відкриття спортивного комплексу визначена подія, каже учень 11-го Д-класу Віктор Андрашук, який має успіхи в легкій атлетиці. Хлопець каже, тепер займатися спортом буде приємніше і до активного дозвілля долучиться. Викладачка фізичної культури ліцею Алла Єльцева каже, спортивний зал навчального закладу перевантажений взимку, бо там проводять не тільки уроки фізкультури, а й спортивні секції. Тепер, коли будуть працювати футбольне поле, легкоатлетичні доріжки, майданчики для волейболу і баскетболу, уже навесні ці ліцеїсти зможуть проводити заняття на свіжому повітрі. Директор департаменту освіти і науки облдержадміністрації Олег Фасоля розповів, у ліцеї навчаються діти від 5 до 11 класів. Вступають вони в ліцей на конкурсній основі. Можна сказати, що тут вчаться здібні та талановиті до наук діти. Детальніше про новий спортивний комплекс розповість Світлана Поробок у наших вечірніх випусках новин. Перших рибалок, які виходять на щойно утворену кригу, від необдуманих дій застерігають надзвичайники. Начальник відділу комунікації Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Віталій Гриченюк каже, рибалити на кризі тонші 7 сантиметрів небезпечно, та розповідає про інші правила дотримання, яких може зберегти здоров'я і життя рибалок. Якщо товщина льоду менша за 7 см, виходити на нього категорично забороняється. Заборонено наступати на потемнілі ділянки льоду, найнебезпечніший каламутний, непрозорий і білий лід. Місцевість льоду перевіряють товстою палицею, жердиною, ударяючи нею 2-3 рази в одне і те ж саме місце, як найдалі від себе. Категорично забороняється випробовувати місцевість льоду ударами ніг. Рибалки повинні пробувати ополонки на відстані 4-5 метрів одна від одної. Кожен рибалка повинен мати з собою міцну мотузку довжиною 12-15 метрів із великою глухою петлею на кінці, а також тримати поруч з лункою дошку або велику гілку. Заборонено виходити на кригу в нічну пору доби. 16 команд беруть участь у відкритому чемпіонаті міста Хмельницького з регбі-5 серед шкільних команд. Про це розповів керівник департаменту дитячого регбі Федерації регбі Хмельницької області Сергій Щербанюк. Змагання відбуваються у вищому професійному училищі номер 25. За його словами, усього сформували 4 групи. Змагаються регбісти 2007 року народження і молодші. Сергій Щербанюк додає, фінал і нагородження спортсменів відбудеться 12 грудня.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.